9 листопада українці відзначають День писемності та мови. Цього дня також вшановується пам'ять преподобного Нестора Литописця. Найвизначнішою працею Нестора Литописця є повість «Временних літ», яка була написана у Києві на початку 12 століття та до наших часів залишається видатною пам'яткою слов'янської культури. Вважають, що саме з Нестора Литописця починається писемна українська мова. Українська мова вважається однією з наймелодічніших мов світу. Мова – це скарб будь-якого народу. Як говорив Володимир Сосюра, мова – це душа народу. Найдавніша згадка про українську мову датується 858 роком, а вперше українську мову було піднесено до рівня літературної мови в кінці 18 століття після виходу в 1798 році першого видання «Енеїди», автором якої є Іван Котляревський. Саме його вважають засновником нової української літературної мови. Учасники літературного гуртку «Барви мови» при Центрі студентської творчості нашого університету приготували поетичні привітання до свята. Сію дитині в серденьку ласку, сісь, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві, доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину, мова барвиста, мова багата, рідна й тепла, як батьківська хата. Спитай в себе, дитину, хто є ти, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє, просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш. Ти бачиш? Я вижила. В мене два серця. Одне для людей, ну а інше собі. Одне переломлене, інше не б'ється, його не побачиш на цій самоті. Його не віддам цьому виміру тобі, його збережу до останнього дня. Те серце – єдиний мій шанс знати волю, відчути омріяні знищених снів. Ти бачиш, я вижила, я буду жити. Як зорі, що впали розбиті вщент. Як дивно, що ти мене вчив, як любити. А сам не любив. Ну хіба що абсент ніколи, нікого і нікому не мовив. Кохаю тебе або просто не йди. Твій голос солодкий, слова твої холод. Як швидкість шукати в стоячій воді. Ти бачиш, я вижила. Навіть без тебе. Вже місяць минув, а я, віриш, сама. Промови твої більш мені не молебні, бо так закінчилася наша зима. І хто ти тепер? Не чужий, не колишній. Ти приторна марність, для інших все ж мій. Для мене заблуканий гість потилічний, більш грішний за мене, бо надто святий. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова, вічно молода. Рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона як ніжна пісня колискова, заходить в серце і думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ. Разом із щастям і журбою, зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїна. Він горить, тож мови рідної своєї не відсурайтесь ні на мить. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. І лише у народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною і вірністю сина. Це мова для мене, як мати, єдина.
зловіщий брязкіт мрій, розбитих на кавалки, і жах ночей, що покриває плач. Ти, зраджений життям, яке любив так палко, відчуй найглибше, але все пробач. Здається, падав сніг. Знається, буде свято? Заквітли квіти, зараз чи давно? О, як байдуже все, коли душа зім'ята, сліпа, безкрила, сунеться на дно. А ти її лови, тримай, тягни нагору, гриби скоріше і пливи, пливи. Повір, незнане щось у невідому пору тебе зустріне радісним, живи. Тоді заблисне сніг, зашепотіють квіти і підповзуть, як нитка провідна. Ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його пізнавши глибоко до дна. Барвінково, волошково в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки кобзаря. Рідне слово любить ненька та співає «Лю-лі-лю». Так любив його Шевченко, так і я його люблю. І з нею в космос й до глибин, хто з нею в гурті – не один. Вона у росах пелюстки, слова, віршовані рядки, в барвистій вишивці моїй, в мені, в тобі та й у ній. І з нею ми – одна сім'я, несемо гордо власне я. Води не наберемо в рот, ми з нею нація, народ. Це мова матері свята, в ній наша сила і чистота. Федір Пантов «Любіть рідну мову». Мова – краса спілкування. Мова, як сонце ясне. Мова – то предків надбання. Мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця. Вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина. Нею завжди дорожіть. Без мови – немає країни. Мову, як матір, любіть. Синє небо над горою, найчарівніше з усіх. Ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній,